На Одещині відбувся ярмарок вакансій для вмотивованих патріотів України. Долучилися до нього працівники Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби, аби розповісти громадянам, готовим захищати батьківщину зі зброєю в руках, про формування штурмових бригад МВС «Гвардія наступу», частиною яких можуть стати добровольці. Поліцейські докладно говорили з відвідувачами ярмарку про об'єднану штурмову бригаду Національної поліції України «Людь». «Людь» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці – вольові та вмотивовані воїни, готові захищати Україну та нищити ворога на всіх фронтах. Приєднуйся, перетвори свою «Людь» на зброю. Подати анкету для вступу у бригаду однодумців можна зробити на сайті storm.mvs.gov.ua або ж через визначені центри надання адміністративних послуг. Заявку на вступ до бригад МВС «Гвардія наступу» можуть подати всі охочі. Головне – мати високий рівень мотивації. Ми вас проконсультуємо, як це правильно зробити. Подали документи. Вулиця Преображенська, 44. Другий поверх, кабінет 32-34. І наші працівники допоможуть вам в цьому.